У Державній фіскальній службі Тернопільської області розповідають, одним із основних завдань операції «Акциз-2015» є ліквідація тіньового ринку підакцизних товарів. Податківці нагадують, від їх реалізації, в тому числі алкогольних виробів та цигарок, залежить наповнення бюджету. Для того, щоб охочих заховатись від податків було менше, штрафні санкції законодавці знову збільшили. Розміри штрафів за реалізацію підакцизних товарів без ліцензії, нехай це навіть і законно виготовлені підакцизні товари. Так от, розмір штрафу за таке адмінправопорушення збільшений у 50 разів. І мінімальна планка – 17 тисяч гривень, максимальна – 85 тисяч гривень. Також виросли штрафи за діяльність з метою збуту і сам збут незаконно виготовлених підакцизних товарів. Тепер таким порушникам доведеться віддати від 17 до 34 тисяч гривень. Та якщо вже незаконне виготовлення підакцизних товарів буде відбуватися шляхом відкриття підпільних цехів чи із використанням обладнання, яке забезпечує їх масове виробництво, то сума такого штрафу може зрости до 170 тисяч гривень. І в будь-якому випадку суд застосує такий додатковий вид покарання, як конфіскація незаконно виготовленої підакцизної продукції і обладнання, яке використовується для його виготовлення. Окрім фінансових стягнень, для тих, хто хоче незаконно збагатитися, може настати кримінальна відповідальність і у вигляді позбавлення волі – від 3 до 10 років. Незважаючи на це, податкова міліція знову і знову знаходить тих, хто не тільки приховує шляхи свого збагачення, а ще й вигадує креативні способи для цього. Минулі роки нами неодноразово встановлювались факти, коли фальсифікат пересилався через поштові підприємства, не буду називати які, їх зараз є багато. Тобто поштові відправлення, там, чи 10 пляшок, чи 50, чи там, 3 по 50, коньяку, горілки, абсолютно товарний вигляд, якщо подивитись ззовні, пересилали поштовим відправленням. Ми ці факти виявляли. Це ніби дрібниця. Цього року вони, скажімо так, вдосконалились. Наприклад, нам встановлено два випадки пересилання поштовими відправленнями спирту. Два випадки. От загальна кількість цього спирту – це 4 тонни. А ще, розповідає Юрій Парило, з початку проведення операції «Акциз-2015» у нашій області вже відкрили 5 кримінальних проваджень за фактами незаконного виробництва з метою збуту підакцизних товарів та припинили діяльність двох підпільних цехів, які виготовляли алкогольні напої.